Миколаївців відключають від електропостачання. Прозорі та демократичні вибори у Миколаєві. У будівлі головного управління Національної поліції відбувся брифінг. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У миколаївців передплата, але їм відключають електропостачання. У черзі, що утворилась в абонентському відділі «Обленерго», люди кажуть, їх не попереджали про такі дії підприємства. У ситуації розбиралися кореспонденти Суспільного. Обурені миколаївці по кілька годин простоюють в черзі, аби дізнатись, як так стало, що «Обленерго» відрізає їм світло. Валентина Ткаченко розповідає, сьогодні її зателефонували та сповістили про виїзд бригади. Пояснили тим, що у жінки заборгованість. Валентина Ткаченко каже, цього місяця отримала квитанцію з передплатою 111 гривень. Про яке відключення йдеться, не розуміє. Чоловік слухати мене не хоче. Він говорить, ні, все одно, ми вам відріжемо. Людина слухати мене не схотіла. Він каже, мені все одно, ми вам відріжемо, а ви потім приходьте і розбирайтесь. Ви нам заплатите, ми вам підключимо і все нормально. Я кажу, тобто ви рахуєте, що мої четверо дітей будуть сидіти без світла і це нормально? Я не винна, що там якісь інформаційні збої. А він мені каже, я виконавець, мені дали адреси, до побачення. Такі, як Валентина Ткаченко, вишукувались у чергу до п'ятого віконця, роботу якого організували після приїзду телебачення. За 2 години до закінчення робочого часу. Телефоном директор «Миколаївобленерго» Олег Сивак пояснив, діяли в рамках закону. В тому, що не було сповіщення, вбачає вину пошти, а в тому, що відрізають світло, вину самих абонентів. Мовляв, переводили гроші не на ті рахунки. Якщо ми приїхали, їх відключили, а потім вони заплатили на счет, то, согласно правил розничного ринку електричної енергії, вони тепер повинні написати заявлення на підключення і оплатити услуги по підключенню. Якщо многие сейчас позаплатили ті счета, які їм вручили, со старими счетами оплатить «Миколаївобленерго», а вони ці гроші заплатили поставщику електричної енергії совершенно другому, то, извините, в чому тут ошибка «Миколаївобленерго»? Ці люди не посмотрели, і ці гроші заплатили совершенно другой компанії. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві відбувся спільний брифінг радника міністра внутрішніх справ України Івана Варченка та начальника головного управління Національної поліції у Миколаївській області Олександра Анохіна. Мета брифінгу – забезпечити проведення прозорих та демократичних виборів. Нам важлива легітимність обраного президента в очах українців. І друга причина – нам вкрай важливо, щоб президент так само був легітимний в очах цивілізованого світу. Командам, які сподівалися на підтримку МВС, Національної поліції, Нацгвардії чи окремих людей, які служать в цих підрозділах, і були розчаровані тим, що ми насправді не підтримуємо жодного з кандидатів, а дотримуємося політичної нейтральності, якої вимагає від нас закон. Монетизація житлових субсидій в Україні перейшла на наступний рівень. Тих, хто їх отримує, розділили на 2 групи. Одні отримують гроші від пенсійного фонду вдома або у відділеннях, інші мають знімати їх в Ощадбанку. Подробиці дізнавались кореспонденти Суспільного. Люди, які оформили субсидію до 31 грудня минулого року і не досягли пенсійного віку, тепер зможуть отримати субсидію у грошовій формі через платіжну систему «Швидка копійка» у відділеннях Ощадбанку. При цьому для удобства клієнта. При цьому для зручності клієнта ми відкриваємо їм карти персональні або миттєві. Для того, щоб вони мали змогу отримувати кошти на карти і знімати в зручний для себе час і використовувати ці карти для того, щоб сплачувати комунальні платежі і свою заборгованість постачальникам послуг. Для тих, хто оформив субсидію також до 31 грудня минулого року, але сягнув пенсійного віку, отримуватимуть державну допомогу через листонож або у різних відділеннях фінансових установ. Отримують свою субсидію готівкою через пенсійний фонд, через там, де в них відкриті рахунки, разом із пенсією. Це можуть бути 2 відомості. В одній відомості їх пенсія, в іншій відомості, за яку вони підписуються, це розмір субсидії. Це через банківські відділення, в кого деякі рахунки відкриті, і через поштові відділення, якщо пенсіонер отримує свою пенсію через пошту, їм принесуть поштальйони.
73-річна Любов Подзулкова мешкає одна в однокімнатній квартирі. Отримувати пенсію жінка ходить сама. Каже, зручніше було б знімати субсидію у відділенні банку, де можна одразу сплатити за комунальні послуги, без переплат і відсотків. Зараз я не знаю. Зараз ось 15-го числа мені потрібно отримати пенсію. Я йду на пошту. Я сама ходжу. І там же мені повинні віддати і субсидію. Але я ось, як мені тут пояснила жінка, я хочу зробити так – перевести із пошти сюди. Отримавши монетизовану субсидію, субсидіанти можуть вільно розпоряджатися цими грошима. Але якщо на момент оформлення декларації на наступний рік, а це 1 травня, буде заборгованість більше 340 гривень, субсидію не оформлять. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся турнір з рукопашного бою серед десантно-штурмових бригад. 35 учасників змагаються за право взяти участь у всеукраїнському турнірі Збройних сил України. Участь в змаганнях взяли 5 команд. Це 25-та, 80-та, 81-та, 79-та та 85-та окремі десантно-штурмові бригади. Ці змагання стали вже традиційними. Знайшли кращих між бригадами і батальйонами, виступили кожній частини. Після цього вони привезли своїх кращих на чемпіонат десантно-штурмових військ. 19-21 буде чемпіонат Збройних сил України, де також будуть кращі. І 11-13 квітня буде кубок президента з рукопашного бою в Палаці спорту Україна, попередньо так сказали, де наші хлопці кращі, хто буде в Збройних силах, будуть приймати між силовими всіма відомствами на кубок президента. 8 вагових категорій, бійці від 60 до понад 95 кілограмів. Контакт повний. Амуніція учасників наступна: кімоно, 6-унцеві рукавички, капа, накладки на ноги та шолом. У кожної команди свій тренер. Рівень підготовки та досвід учасників – різниця. Я перший раз в такому виді спорту. Тобто там не тільки, як в своїй більш професіональному виді спорту, не тільки там боротьба, тут ще є якісь заломи, якісь удари, тобто багато цікавого є. Тренування щодня вранці, вечором. Вранці пробіжка 3 кілометри і потім в зал отработка прийомів, ударки. Залежно від того, як тренер скаже, що сьогодні будемо відпрацьовувати. Правила рукопашного бою передбачають удари ногами та руками, прохід в ноги, боротьбу, больові та задушливі прийоми. Особливість цього виду спорту в тому, що на татамі можуть зійтися борець і боксер, каратист та кікбоксер тощо. Перше місце у ваговій категорії до 60 кілограмів виборов Іван Демиденко. Чоловік служить в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. 3 роки. 10 років займається боксом. На ударну техніку і зробив акцент на цих змаганнях. Мені сказали одразу, роби руками, працюй, і я працював. І як бачите, я продихався. Зараз дуже складно розмовляти. Ну, як би ось так. Ну, сказали, працюй, не застоюйся. У минулому бою я застоявся трішки, складніше було. Ну, не так багато обміну і так далі. В цьому бою красивіше. Були травми. В спортивній залі чергувала бригада медиків, яка оперативно зупиняла кровотечі. Бригада рефері підраховувала очки, які бійці отримували за попадання в голову, броски та больові прийоми. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Перше місце у командному заліку посіла 79-та окрема десантно-штурмова бригада, друге – 95-та, третє – 25-та. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений індексації пенсійних виплат. Кому перерахували та наскільки підвищились пенсії, розповість начальник управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Олександр Кірушов. Ведуча програми – Анета Рошевська. Телефон прямого ефіру – 76 92 33. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Гарного вам вечора. Побачимось.